Чоловіка, якого розшукували за вбивство на Кіровоградщині, затримали на кордоні з Кримом. Шкільні кухарі області опановують нові рецепти. Та хто із представників ЗМІ області отримав степового орла? Про все це докладніше у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Чоловіка, якого розшукували за вбивство на Кіровоградщині, затримали прикордонники Херсонського загону. Він намагався втекти до Криму, аби уникнути правосуддя. Документів із собою чоловік не мав. Для чого забрів на режимну територію, пояснити теж не зміг. Як з'ясувалося, затриманий 52-річний олександрієць. Обвинувачений 4 роки тому в Олександрії убив чоловіка своєї колишньої дружини. На час судового розгляду перебував під цілодобовим домашнім арештом. Тоді і вирішив утекти. Після затримання прикордонниками чоловіка доставили на Кіровоградщину. Сьогодні чоловік уже постав перед судом. Прокурор у суді звернувся до суду з клопотанням про зміну раніше обраного запобіжного заходу і наполягав на застосуванні до обвинуваченого міри запобіжного заходу, найсуворішої вже тримання під вартою. Суд повністю задовольнив клопотання прокуратури. Наразі чоловіка взято під варту у залі суду. За скоєння умисного вбивства йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Врізався у дерево на автомобілі Subaru 45-річний чоловік у Кропивницькому. Сталося це 2 червня на Олександрівському шосе у мікрорайоні Лісопаркової надвечір. Чоловік на повороті не впорався з керуванням та з'їхав із приїжджої частини, а потім врізався у дерево. Пригоди керманич отримав тілесні ушкодження та був доправлений до лікувального закладу. Обставини пригоди з'ясовують. За рецептами Євгена Клопотенка навчають готувати шкільних кухарів області, практикуються у регіональному центрі професійної освіти, що у Кропивницькому. Це перший заклад в Україні, що розпочав фахові курси підвищення кваліфікації за оновленими техкартами. Що готують та чи можливо швидко змінити харчування малечі у школах, Анна Гончаренко дізнавалась. Новий санітарний регламент з'явився у січні цього року. За основу було взято рекомендації відомого кухаря Євгена Клопотенка. Освоювати нові технологічні карти у регіональному центрі професійної освіти почали відразу. Перша група пройшла навчання ще у квітні. Ми розробили програму спеціальну. Наші майстри самі навчилися по довіднику Клопотенка, як потрібно готувати ці справи, тому що потрібно давати нове кухарям. І вже більше 200 чоловік записані на ці курси, і всі хочуть пошвидше пройти. Технологічні процеси залишились ті ж самі, але тут звернулись увагу на вміст цукру, вміст солі, на те, що має бути більше страв, менше смажіння буде, тобто страви повинні бути менше жиру, харчування має бути в тому числі і безлактозне, і безглютенове, і мультипрофільне, і дієтичне для деяких категорій дітей. Готують мінімум 3 страви на день. Вони поживні й корисні та не з дорогих інгредієнтів. Майстриня виробничого процесу Олена Юдова показує курсанткам, як приготувати квасолю з куркою та овочами. Корисні дуже. Ми всі знаємо, що бобові і легко засвоюються. А також ми знаємо, що зараз дітки дуже такі хвороби, які раніше були не актуальні. А в нас час от і цукровий діабет, і знаємо, що непереносимість лактози. А ми знаємо, що бобові це вони понижують цукор в крові. Менше підсмажуються, всі равно більше тушкуються. Ми готували ще бігус і гратен, я потім розповім. Там менше підсмажується, взагалі не смажиться нічого. Ми не пасіруємо. Ми зразу закладаємо в жаровий шаф. Нині навчання проходить 40 кухарів. Одна з них – Тетяна Тимофєєнко. Працює у шкільній їдальні понад 10 років. Це перші курси підвищення кваліфікації, які відвідала жінка. Каже, навчатися цікаво. Втім, до змін у харчуванні готові не всі. Моя думка, що, можливо, з оцих страв діти не все будуть, звісно, їсти. Ну, пробувати треба. А що сумніву викликає? Кожного своє, звісно. Думаю, що квасолю точно діти не всі полюбляють і гарбуз. Аби перейти на збалансоване харчування, навчитися готувати здорові страви замало, переконані шкільні кухарі. Культуру харчування треба змінювати і вдома. Ми то готові, а діти не готові, розумієте? Діти в нас не навчені для такої їжі. У нас діти що люблять? Макарони, котлета, як ми раніше в дитинстві. А зараз отаку їжу діти не всі розуміють, розумієте? Не всі батьки показують, об'ясняють, не всі батьки готують отаку їжу, щоб діти знали, що воно таке.
Проблема й в тому, що не всі школи мають професійне обладнання. Здорова їжа майже виключає смаження, натомість запікати котлети, рибу та випічку треба у спеціальних параконвектоматах. Не у всіх шкільних кухнях є і блендери, які необхідні для приготування супу-пюре. Таке обладнання дороге, кажуть кухарі. У нас технікою трошки в школі не вистачає техніки. Навчання триває 5 днів, включає теоретичну та практичну частини. По завершенню кухарі отримують відповідні сертифікати. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Два об'єкти, що символізують комуністичний режим, демонтують в Олександрії. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. Демонтажу підлягає меморіальна дошка Трухановській Ванієвій Домініці Васильівні. Пам'ятний знак був встановлений у радянські часи на будинку, де проживала діячка комуністичного режиму у центрі міста. Неподалік знаходиться і інший об'єкт, що мають демонтувати. Це зірка на шпилі колишнього універмагу «Жовтневий», що на Соборному проспекті. Попередньо дані рішення були розглянуті і підтримані на засіданні комісії потопономіки. Дані об'єкти будуть демонтовані до 1 липня і вони передаються на відповідальне зберігання музею Худякової. Найкращою тележурналісткою Кіровоградщини стала ведуча ток-шоу «Просто не просто» на телеканалі «Вітер» Дарина Романська. Вона отримала премію «Степовий орел». На церемонії нагородження найкращих представників засобів масової інформації побувала наша знімальна група. На телеканалі «Вітер» висвітлює громадсько-політичні, економічні, патріотичні події нашої області. «Степовий орел» – найпрестижніша нагорода журналістів області. Її вручають уже 18-й рік поспіль. У такий спосіб відзначають журналістів, тележурналістів та фотокореспондентів. Послуговувалися критеріями, перш за все, професіоналізм. Тобто це той також ефект, який дає та чи інша робота. Адже визначалися журналісти не за якимись там особистими людськими якостями, а перш за все за ті роботи, за той внесок, який вони зробили у 2020 році для нашого регіону. Тобто наскільки інформаційна сфера, інформаційне поле, наскільки від їхньої діяльності вона виграла, вона була наповнена. Нагрудні знаки та статуетки «Степового орла» отримали фотокореспондент вечірньої газети Олександр Шулешко, редакторка газети «Знам'янські вісті» Надія Коленченко та ведуча телеканалу «Вітер» Дарина Романська. Це прикольно і це приємно. І, звісно, це заслуга не лише моя, а всієї команди. І я впевнена, що це не остання премія. І я переконана, що буде ще не одна нагорода самого продукту, а не персонального журналіста. І хотіла б сказати дякую всій команді телеканалу «Вітер». До Дня журналіста грамоти від облдержадміністрації отримали й журналісти CBN. Серед них спортивний кореспондент Юрій Ілючик та фотокор Ігор Філіпенко. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Від імені інформагенції CBN щиро вітаємо колег із нагородами і гідною оцінкою їх праці. Бажаємо нових звершень і нових професійних горизонтів. А далі на каналі «Вітер» дивіться прогноз погоди з Марією Тарасенко. Лишайтеся з нами. Як той набридливий кавалер з кавою в інстаграмі ніяк не відчепиться від нас циклон своїми дощами. Але головне у завтрашній синоптичній ситуації – наші сині від холоду носи поступово порожевіють. У п'ятницю 4 червня суттєвих опадів не передбачається, вітер північного напрямку 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області в день становитиме 16-21 градусів тепла, вночі від 9 до 14 градусів із позначкою «плюс». У Кропивницькому в день температура коливатиметься в межах 18-20 градусів тепла, вночі – плюс 11. Градуси поступово ростимуть, але різко спекотної погоди поки чекати не варто, тому шуби-пуховики далеко не ховайте. Всім вдалої п'ятниці, до нової зустрічі на телеканалі «Вітер».